У Чернівцях урочисто відкрили почесне консульство Республіки Корея. Червоний хідник, стрічка і ножиці. На фасаді майорить прапор Республіки Корея. Так, днями у Чернівцях офіційно відкрили іноземне консульство. З початком повномасштабного вторгнення Росії зі столиці ця дипломатична установа переїхала до Чернівців. Спочатку ми розглядали перевезення посольства до Вінниці або Тернополя. Та тут нам трапилися Чернівці. Я ніколи не думав покидати Україну, попри все, бо я завжди душею і серцем з Україною. Увесь цей час вони допомагали не тільки громадянам своєї країни, які перебувають на території України, а й вимушеним переселенцям, родинам, які втратили дім внаслідок агресії РФ. Вже тепер офіційно відкрили установу. Почесним консулом Республіки Корея у Чернівцях став Володимир Кавуля. Він зазначає, із Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича уже обговорюють можливий факультатив із вивчення корейської мови. Також ведуть перемовини про міжнародний обмін студентів. Будуть наші студенти виїжджати, будуть контракти підписуватися, на які учбові заклади в Сеулі чи там в яких містах. Консульський округ включатиме Чернівецьку область. Робота дипломатичного представництва Республіки Корея у Чернівцях сприятиме покращенню міжнародної співпраці та розвитку нових проєктів. Відкриє простір для обміну досвідом у соціально-економічній, освітній та культурній сферах. Генрієта Беух, Ярослава Боячук. Новини Чернівців. Телеканал «Сі4».